Він загинув 20 февраля, десь числа 18-го, навіть за день. 19-го він дзвонив і казав, мама, так стріляють, Катюші гради, ці гради типу Буран, що ми не можемо висунути з бліндажа голову. Так про свого 22-річного сина Миколу згадує його мати Ольга Лебідь. Воїн загинув під час пожежі у бліндажі на Донеччині. На фоні інших він реально був зіпсом. Я так розумію, що вони розтопили буржуйку і полягали всі спати. Там, що вже далі було, вже нікому не звісно. Загорілося, один встиг вибігти, але в нього там, вроді би, 90% опіків було. Він потім вже загинув в больниці. А два наших бійця, Микола Час, з ним же загинув там на місці. Вони мені віддали його, я як побачила, там порвані на шматки куски тіла, з землею перемішані і заморожені формальдегідом. Обслідували ці шматки і написали, що смерть невідома. Поховали загиблого через 3 місяці після смерті. Стільки тривали ДНК-експертизи. Мама сильно плакала? Мама дуже плакала. Перший час я не вірив в це. Була надія, що він просто сильно обгорів. Але потім нам сказали, що на ньому знайшли його ланцюжок. Влітку у мами на роботі були, він туди прийшов зі своєю дівчиною. Я тоді навіть не розумів, що це буде остання наша зустріч. Що це буде остання зустріч з ним? Панахиду влаштували біля будинку, де виріс та проживав Микола Лебідь. Попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі та побратими. Він ніколи не матюкався, він ніколи його не п'яного не бачили. Він такий, ну, доброї душі був. Золота дитина. Займався отут спортом, отут вижимався, потім там у нас тренажери. 9 дітей осталося. Оце Коля погиб і сестра померла, онко. Він саме більше був саме ближче і захищав. Він не ходив на бої без правил, його всі поважали. Він захищав стариків, пенсіонерів, малих дітей. Дитина була золота. У Збройних силах Микола Лебідь служив за контрактом із 2018-го після навчання в академії. До цього 11 років навчався у Кременчуцькій гімназії номер 12. Матуся привела його за руку, маленький худенький хлопчик. У початковій школі був дуже хорошою дитиною, і слухняним, і дружелюбним, багато друзів у нього було. І в першому класі говорили, хто ким хоче бути в майбутньому. Коля говорив, що я буду Микола Іванович прокурор. Ось у цьому класі Микола вчився 7 років. Найчастіше він сидів за цією партою. Колю поважали однокласники. Його ніжно називали Лебедятком. І ось сьогодні ми змушені говорити про це, про те, що наш Лебедятко відлетів у вирій. Колю пам'ятаю як гарного, чуйного друга. Що б не просили, він завжди допомагав, був позитивний. У мене в голові прямо спогад, як він стоїть біля дошки та розповідає вірш. Як він стоїть, люди скільки розказують на стихи. Поховали бійця на Алеї Слави Свіштовського кладовища, що у Кременчуці. На Новий рік останній раз його бачив. На Новий рік останній раз я його бачив. Він казав мені, братан, я знаю, що не повернуся від тіля. А я йому говорив, не їдь туди. А він сказав, що більше не повернеться. Так і вийшло. Його дуже сильно не вистачає поряд. Не вистачає того погляду. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.